Проблема кнопкодавів і далі залишається актуальною. І ви не повірите, кого впіймали на кнопкодавстві цього разу. Депутатку від Народного фронту Тетяну Чорновол. Але найстрашніше, що вона чого не соромиться. Ну, я, наприклад, вчора кнопкодавила за закон про електромобілі. Чому? Тому що я була надзвичайно зацікавлена, що він пройшов, тому що вважається, що це в інтересах держави. Пані Тетяно, в інтересах держави це тільки один з варіантів, як виправдати ваше кнопкодавство. Ви ще можете змінювати тему розмови. Тому я не вважаю, що кнопкодавство це найбільша проблема Верховної Ради. Чи переводити стрілки на когось іншого? Вважаю, що більше треба піднімати питання про лобійські законопроекти. А, то вам вже можна не підказувати. Але проблема в тім, що пані Тетяна така не єдна. Є цілий список людей, які регулярно кнопкодавлять. За цим рейтингом найбільше кнопкодавить депутат Хомутиннік. Зафіксовано 5 випадків. Але вселяє надію те, що депутати з цим намагаються боротись. Цей законопроект, він внесений групою депутатів, він стосується дисциплінарного покарання кнопкодавів, тобто депутатів, які голосують неперсонально. Вони спочатку вселили в мене надію, а потім одразу її виселили. Як вони будуть приймати цей законопроект? У них же постійно частина депутатів у буфеті, у кулуарах, у Фейсбуку, у відпустці і на окружі. Щоб проголосувати закон про заборону кнопкодавства, їм доведеться кнопкодавити. Кнопкодавство – це не порушення, це залежність. І щоб позбутися залежності, треба спершу усвідомити, що це проблема. У Верховній Раді треба терміново створювати клуб анонімних кнопкодавів. Я Тетяна, я кнопкодав. Привіт, Тетяна. Я не кнопкодавила вже тиждень, не було засідань в Раді. Я без цього просто божеволію. Сьогодні цілий день їздила в ліфті і натискала. Спокійно. Цілий день. Головне, Тетянко, що ти визнала свою проблему. Тепер можна з нею боротися. З нею ми будемо боротися за міцною терапією. Будь ласка, натискай. А можна і мені таке? Хомутинник, ти ж розумієш, що в нас з тобою складний випадок. Поки ми з тобою не закінчимо з фітотерапією, тобі таке не можна. Ай. Але не всі депутати готові визнати, що у них кнопкодавська залежність. Чи могли би ви сказати, мене звуть Олег і я кнопкодав? Ні. Це було в обід. То ви не це кнопкодавили? Це не по суті закону. Якщо б я за закон проголосував, я згоден, це кнопкодавство. Але це було голосування за внесення питань до порядку денного. І своєю дією я забезпечив роботу Верховної Ради, ну, як мінімум, на півдня. Оце і має бути першим кроком. Почніть з того, щоб депутати хоча б визнали, що у них залежність. Наркомани і алкоголіки саме так і лікуючі.